Виконуємо і перевиконуємо. Муніципали за перше півріччя поточного року зібрали адміністративних штрафів на суму у 12 мільйонів 400 тисяч гривень. Ця цифра фактично дорівнює річним очікуваним показникам, закладеним у бюджет. Тож фінансовий план довелося коригувати, збільшивши потенційне надходження від адмінштрафів ще на 8 мільйонів гривень. Найуспішнішими карателями протягом перших 6 місяців 2021 року стали департамент транспорту, міське управління державного будівельного контролю та департамент аналітики. У структурі уповноважених органів, які забезпечили надходження штрафів до бюджету у першому півріччі, найбільшу питому вагу складають департамент транспорту 80% або майже 10 мільйонів, управління ДАБК 9,5% 1 мільйон 173 і департамент аналітики 4,6% або 569. Таким чином, три виконавчі органи забезпечили майже 95% від надходження штрафів в цілому по місту.